Усім привіт на моєму каналі! Я рада вас бачити і рада розповісти для вас чергову порцію цікавої інформації про мистецтво. В цьому відео я наведу для вас зрозумілі критерії, за якими можна відрізнити імпресіонізм від експресіонізму. І прямо зараз я закликаю вас підписатися на мій канал для того, щоб одним із перших ви могли бачити мої відеоролики, тому що з кожним відео я все більше і більше працюю над якістю. Імпресіонізм та експресіонізм легко сплутати, але лише за назвою. Навіть недосвідчена у мистецтві людина при розгляді двох картин імпресіоністів та експресіоністів чітко побачить яскраві відмінності в цих двох стилях. І ви знаєте, досить цікавим виявилося зіставлення цих двох стилів. Імпресіонізм, що виник у Франції в останній третині 19 століття, це свято кольору, відчуттів, фарб, вражень, сонця, самого життя. Експресіонізм же, навпаки, це жах, страх, біль, жорстокість початку ХХ століття. І пов'язаний він із трагічними подіями внаслідок двох світових воєн. Не дивно, що країнами виникнення цієї течії є Німеччина та Австрія. Імпресіонізм від слова impression – враження зародився у Франції наприкінці 1860-х років. Його представники намагалися передати сцени з реального світу, але при цьому передавши свої враження від них. Художники цього стилю накладали фарби окремими мазками і не змішували їх на палітрі. І використовували контрастні кольори. До прикладу, червоний і зелений, фіолетовий і жовтий, помаранчевий і блакитний. І все це було на одній ділянці картини. Відмінною особливістю картин імпресіоністів є ефект мерехтіння фарб. Картини імпресіоністів не зачіпали гострі соціальні проблеми. Експресіонізм від латинського слова експресія – вираз. Це течія європейського мистецтва в перші десятиліття ХХ століття. Як я вже сказала, переважно в Німеччині та Австрії. Представники цієї течії прагнули не лише відобразити видимий світ, а й передати художніми засобами емоційний стан автора. Ключовими відмінностями цих двох стилів є те, що в той час, як імпресіонізм намагався зафіксувати враження від моменту, експресіонізм демонстрував перебільшені, спотворені, гіперболізовані емоції через мистецтво. Давайте з'ясуємо, звідки взялися назви цих двох стилів. Слово імпресіонізм походить від назви картини Клода Моне «Враження. Схід сонця», яка була представлена на виставці 1874 року. Журналіст журналу Ле Чаріварі Луї Леруа, відвідавши виставку, обізвав художників імпресіоністами, ніби впечатленцями, тим самим бажаючи висловити зневагу до ігнорування учасниками виставки класичного жанру. Проте назва прижилася, і згодом вона втратила свій негативний відтінок. Натомість термін експресіонізм був введений чеським істориком Антоніном Метешиком в 1910 році на противагу терміну імпресіонізму, що послужило виникненню імпресіонізму. Біля його витоків стояли такі художники, як Мане, Моне, Цезанн, Едгар Дега, Ренуар, Піссаро та багато інших. У перекладі з французької «ампресьйон» означає враження, і в цьому слові закладено головне прагнення художників – передавати за допомогою фарб свої враження від навколишнього середовища. А на відміну від реалізму, вони вибирали живі, рухливі сюжети та несподівані ракурси. Якщо історично повернутися назад, то ми побачимо, що художники-реалісти, художники академічної школи, вони виходили на пленер лише для того, щоб зробити зарисовки, підмальовки, і уже згодом вони з підготовленим матеріалом вони поверталися до своїх майстерень художніх і продовжували деталізувати і відтворювати об'єкти, які вони побачили на пленері. Натомість імпресіоністи в такій деталізації не вбачали потреби, тому що їх задача була передати момент
передати враження від тієї дії, яку вони побачили той час. Художники-імпресіоністи заявили про себе 1874 року, коли їх картини не були прийняті на щорічну виставку в Парижі. І вони влаштували власний салон знедолених. Критикуючи саме цю виставку, Луї Леруа у своєму фейлетоні ввів термін імпресіонізм. Найчастіше імпресіоністи зверталися до жанру пейзаж, оскільки саме в зображенні природи вони вбачали найбільше приводу пограти живими барвами, рухомим світлом і повітряною перспективою. Саме ці художники почали малювати з натури на природі, піднявши цим самим значення етюду. Вони ж зробили палітру фарб більш живою, світлою, яскравою. Хоча чимало імпресіоністичних робіт зображують балерин, купальниць, жінок, що розчісуються. Підтвердження цьому всьому ми можемо побачити в роботах Едгара Дега. До речі, на моєму каналі вже є відеоролик про особливості творчості Едгара Дега. Я прикріпляю посилання десь тут. Повернемося. Прагнення зображувати реальне життя, в тому числі низи суспільства, це також одна із основних рис робіт імпресіоністів. Буржуазне суспільство спочатку прийняло цей стиль із глузуванням, хоча навіть представники реалізму скоро почали переймати вміння спостерігати і відображати враження від дійсності. Художники різкими мазками накладали на полотно фарби, які в очах глядача, який відійшов на достатню відстань, створювали бажаний результат. Художники прагнули використовувати ті прийоми, які дозволяли найбільш природно і живо відобразити реальний світ у його рухливості, мінливості, але зі сприйняттям самого художника. До прикладу, земля на полотнах імпресіоністів може бути фіолетовою, оранжевою, бірюзовою, але ніколи не коричневою. А щоб досягти такого ефекту, художники часто вдавалися до прийому оптичного змішування. Вони не змішували між собою кольори, вони накладали їх поруч. А в результаті дрібні мазки червоною та синьою фарбою глядач, який відійшов, сприймав їх як мазки фіолетового кольору. Завдяки володінню кольором імпресіоністам вдавалося відтворити ефект руху хмар, гру світла, пориви вітру, струмені дощу або падаючий сніг. Як я вже згадувала, спочатку імпресіонізм був сприйнятий критиками досить гостро, навіть з деякими глузуваннями і цькуваннями. Але вже з кінця 1880-х років нова техніка живопису була підхоплена представниками академічного живопису та реалізму. Імпресіонізм завоював весь світ мистецтва і поширився в США, Великобританії, Німеччині та навіть Скандинавії. Експресіонізм. Певним чином цей рух можна розглядати як реакцію на імпресіонізм. Також експресіонізм наголошував на втраті духовності, автентичності. Спотворення та перебільшення картин яскраво висвітлюють цю ідею. Також мистецтво експресіонізму замальовувало суспільне зло і наголошувало на таких темах, як капіталізм, відчуження, урбанізація тощо. На відміну від імпресіоністів, експресіоністи прагнули використовувати сильні кольори для того, аби підкреслити відчуття темряви, тривоги. Ще одна відмінність, яку можна підкреслити, полягає в тому, що з появою експресіонізму змалювання зовнішніх реалій зменшується, а змалювання внутрішніх емоцій набуває поширення. Художники-експресіоністи не сприймали раціональних творчих пошуків та художніх експериментів. Їхнім орієнтиром та найважливішою цінністю були власні світовідчуття та переживання. Вони тяжіли до абстрактного мистецтва, не намагаючись зображувати видимий світ, а прагнучи розкрити трансцендентну суть речей, висловити свої почуття у творчості. Попри нетривалий період розквіту експресіонізму, він все ж таки суттєво вплинув на розвиток образотворчого мистецтва та кардинально змінив сприйняття людей. На відміну від картин імпресіоністів, картини експресіоністів
сповнені яскравих образів і емоцій. Їх часто описують як прояв темної сторони людської природи. Ці картини представляють світ виключно із суб'єктивної точки зору і радикально спотворюють предмет для емоційного ефекту. Для того, щоб викликати настрої або ідеї і створити емоційний ефект. Більш того, у своїх роботах художники-експресіоністи використовують довільні кольори. Тобто суб'єкти зображувалися в тих кольорах, які не мають ніякого відношення до них. Наприклад, зелене обличчя, помаранчеве небо тощо. Картини експресіонізму характеризуються спотворенням і перебільшенням для того, аби створити емоційний ефект. Підсумуємо, які ж подібності між цими двома стилями? Імпресіонізм та експресіонізм – це художні течії, які виникли плюс-мінус в один період, наприкінці 19 століття і початку 20-го, як художня відповідь на змінний, модернізований, промислово розвинений людський спосіб життя. Обидва рухи мистецтва мали подібні теми, як відповідь на наслідки модернізованих, промислово розвинених людських життів. Імпресіонізм та експресіонізм виникли як протиставлення реалізму і натуралізму. І так, з подібностями ми розібралися, які ж відмінності є між цими двома стилями. І перше, що кидається в очі, це кольорова гамма робіт. В імпресіонізмі картини були сповнені яскравих кольорів. Мазки наносилися без змішування фарб, а кольори накладалися на полотно один біля одного. Експресіонізму ж притаманні сильні, самостійні, насичені, довільні кольори. Відмінними в цих двох стилів були і емоційні вираження. Таким чином, в імпресіонізмі емоції поєднуються з реаліями, а в експресіонізмі емоції підсилюються завдяки мистецтву. Це були основні критерії, за допомогою яких ви безпомилково зможете відрізнити роботу імпресіонізму від роботи експресіонізму. Нагадую вам про мою інстаграм-сторінку, на якій я публікую деякі свої роботи, які доступні для продажу. І прямо зараз я закликаю вас підписатися на мій канал для того, щоб одним із перших ви могли бачити мої відеоролики. Ставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей нарешті змогли відрізнити імпресіонізм від експресіонізму. Дякую вам за перегляд!